Ми, маю на увазі громадян України, маємо по сусідству ворожий край. Для мене Росія – це яка країна, яка веде війну проти моєї країни, поки що на локальній території, але від цього абсолютно нікому не легше. В моєму навчальному закладі є громадяни Росії. А як ставитись до росіян, якщо ці росіяни – найближчі родичі заступника голови Служби внішньої розвідки України? Ми можемо обніматися, цілуватися, а потім прийдуть танки, закон природи. Вони мають на нас надію. Ми про це забули.